поранених військових днями львівські медики доправили евакуаційним автобусом для лікування і реабілітації в Ужгороді. Це перший рейс у Закарпаття. Ну, вже таке тверде, 3 години. Ви смігав? Зі Львова. 11 в 11 там, в 11 виїхав. Цей унікальний спеціалізований автобус – реанімаційне відділення на колесах. Така собі міні-пересувна лікарня може автономно функціонувати до 48 годин і надавати допомогу пацієнтам у всіх критичних станах. 5 лежачих пацієнтів, 2 в важкому стані на моніторі на ШВЛі і сидячих. Раз в тиждень, а раз в тиждень. Фактично в кожного рейсу 4, а так то до 15 осіб. Тих, що постійно на автобусі. Комбінуємо. Деколи може бути лікар, 3 фельдшера, може бути 2 лікаря, 2 фельдшера. У нас завжди є машина супроводу спереду. Це для того, щоб звільняти шлях для автобусу, тому що він великогабаритний транспортний засіб. Важче маневрувати ним. Таких автобусів в Україні курсує 5. Їх передали як гуманітарну допомогу з Європи. І навіть жіночі імена дали кожному. Ось цей зі львівської екстренки – Анна. Здебільшого транспортує поранених до Польщі. Решта 4 – на сході. Днями в Ужгород вперше привезли поранених військовим евакуаційним автобусом. Раніше їх доставляли в область залізничним сполученням. Однак цей спосіб значно мобільніший та зручніший. У такому автобусі можна одночасно розмістити до 10 пацієнтів, проводити діагностику та лікування просто в дорозі. Окрім того, є можливість доставити пацієнтів від закладу до закладу, чи, скажімо, в аеропорт для подальшого транспортування на літак за кордон. На жаль, у залізниці немає таких можливостей. Такий спецтранспорт може замінити одночасно 5 автомобілів екстреної медичної допомоги. Тут вмонтовані такі ж системи фіксації та безпечного транспортування, як на евакуаційному гвинтокрилі.